Вилучення і очищення насіння водою. Сушка і сортування. Метод вилучення і очищення насіння водою з бродінням. Ферментацією. Метод очищення водою з подальшим бродінням використовується для помідорів і огірків. Процес ферментації дозволяє прибрати жилоподібну оболонку довкола насінини, яка утримує її в період спокою. Помідори або огірки розрізають на дві половинки. Потім насіння разом з їх соком вибирається ложкою в банку. Якщо соку мало, можна додати трішки води. Не можна брати насіння з пошкоджених або надгнивших овочів. На кожну банку потрібно приклеїти етикетку з назвою виду і підвиду. Завдяки прозорому склу банки можна спостерігати весь процес бродіння. Не потрібно закривати банку герметично. Сітки вистачає, щоб захистити насіння від мошок. Банки повинні зберігатися в теплому приміщенні, позбавленого прямого сонячного світла при температурі 23-30 градусів. Період бродіння залежить від температури середовища і кількості цукру в рідині. Через деякий час на поверхні з'являється білий шар цвілі. Дуже важливо періодично перемішувати вміст банки, щоб бродіння було рівномірним і шар цвілі не став дуже товстим. Якщо м'якоті небагато, можна додати трохи цукру. Це прискорить бродіння і завадить формуванню шкідливої цвілі. Необхідно уважно стежити за процесом бродіння. Якщо на вулиці тепло, розчин з насінням починає бродити протягом 48 годин. Якщо цей процес відбувається дуже довго, то насінини вже без оболонки почнуть проростати і стануть непридатними для подальшого використання. Процес ферментації закінчується, коли насіння осідає на дно банки, а м'якоть і оболонки піднімаються на поверхню. Можна починати очищення насінин. Для цього досить промити їх під струменем води. Метод вилучення і очищення насіння водою без бродіння. Очищення насіння водою без бродіння підходить для плодових овочів, таких як баклажани, гарбузи, кабачки, дині і кавуни. Насіння вилучається з плоду і промивається проточною водою в друшляку. Якщо зерна не відокремлюються легко від м'якоті, можна залишити їх на 12-20 годин у ємності з водою, щоб м'якоть легше відійшла від насіння. Важливо не залишати насіння в дуже теплому приміщенні, щоб не допустити бродіння. Потрібно швидше переходити до сушки насіння. Просушування. Після очищення насіння водою необхідно швидко приступати до просушування насіння. Вони повинні висохнути не пізніше, ніж за 2 дні. Для цього їх викладають на сито або плоску тарілку в сухому, теплому і добре провітрюваному приміщенні при температурі 23-30 градусів.
Et c'est pas les trucs qu'on prend pour le café? Якщо насіння небагато, його можна сушити на фільтрах для кави, на яких вони не злипаються. На один фільтр можна покласти не більше чайної ложки насіння. На кожному фільтрі необхідно написати чорнилом підвид і вид насіння. Після цього вони розвішуються в сухому, теплому і провітрюваному приміщенні. Не можна залишати насіння під сонцем або ж викладати їх на папір, оскільки вони прилипають до поверхні і потім буде важко їх зібрати. Після сушки перетріть насіння руками, щоб відокремити їх один від одного. Сортування насіння. Існує декілька способів сортування насіння після вилучення. Можна використовувати воду або це сухе сортування. Метод з водою доречний для насіння без оболонки, таке як насіння порею або цибулі. Спершу велика кількість води наливається в прозору ємність і туди засипається насіння. Потрібно перемішати рідину кілька разів, щоб здорове насіння осіло на дно. Сміття і порожні насінини піднімаються на поверхню води і їх легко прибрати решетом. Потім воду зливають через сито, щоб зібрати насіння, яке осіло на дно. Його потрібно негайно висушити. Багато насінин, які дуже легкі, не можуть сортуватися даним способом. Сухе сортування – найпоширеніший метод. З великим насінням, таким як квасоля, яке облущується вручну, вам лише потрібно відокремити невідповідне і пошкоджене насіння. У випадках, коли щоб дістати насіння, потрібно перетерти рослину, дуже важливо потім забрати все сміття. Спочатку насіння просівається через велике решето, яке утримує велике сміття. Потім необхідно підібрати дрібне решето і ще раз просіяти насіння, що дозволить відокремити насіння від дрібного сміття. Вибір сита є вирішальним. Воно повинно зберігати насіння і пропускати через себе якомога більше полови. Щоб закінчити очищення, насіння висипають у плоску ємність і обережно продувають, щоб видалити будь-яку легку полову. Можна використовувати також і вітер, щоб сортувати насіння. Для цього насіння потихеньку висипається з невеликої висоти у велику ємність так, щоб вітер здував дрібні частки. Вітер повинен бути помірним, адже сильні пориви все здують. Для важкого насіння також можна використовувати маленький фен або вентилятор. Все зайве може бути здутим. У будь-якому випадку, яким би не був спосіб, частина насіння втрачається. Тому важливо розуміти,
до якого стану ви хочете очистити насіння. Як би там не було, природа дуже щедра. І коли ви почнете розмножувати насіння, незабаром зрозумієте, що виробляється величезна кількість насіння. Більше, ніж потрібно для власного саду. Не намагайтеся врятувати кожну насінину. Їх завжди буде достатньо.